Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас ця гостя у нас давно не з'являлася, але тут, знаєте, це той момент, коли треба, знаєте, набрати відповідний багаж, так би мовити, щоб видати це на гора. От цей багаж набрався, друзі, тому цей день настав. До нас в гості прийшла людина, яку ви дуже любите дивитися і слухати. Бо ті, хто, скажімо, для кого війна особливо почалася не 24 лютого, а умовно 20 лютого тільки 2014 року, то я думаю, цю пані прекрасно знають. Та й, в принципі, мало хто займається, хоч і трошки цікавиться, що відбувається в українській оборонній системі, не знає це прізвище, тобто прізвище Дана Ярова, яка у нас, як ви знаєте, тепер у нас радниця міністра оборони. От, і вже не членкиня антикорупційної ради при Міністерстві оборони, тому що її немає цієї, я так розумію, ради, а нової досі немає. Правильно кажу? Абсолютно. От, до речі, от я пропоную з цього цікавого моменту розпочати, тому що виходить, що от те, що з такими зусиллями вигризало типу громадськість рік тому, зараз просто тихенько продінамічить. Чому не вибрали нову антикораду, чи вона вже не потрібна? Ну, по-перше, вітаю. Вітаю всіх слухачів, глядачів. Да. А по-друге, слухай, я радниця заступника міністра оборони. Хоча, да, також дуже відповідальна посада. А це друге. Третє, стосовно антикоради. Антикорада закінчила своє існування, по суті, 4 квітня цього року. Вона обиралась на рік. І, по суті, дивись, обрання антикоради нас же обирали, нас же не призначали. Обрання антикоради – це був такий суспільний договір з громадськістю. Так? Тобто ви нас обираєте, але так, на один рік. Є положення про антикораду. Якийсь час самі члени антикоради, я, до речі, дуже була активно за те, щоб перезапустити антикораду і, скажімо так, провести вибори. Навіть якщо мене не виберуть, слухай, але ж ми обіцяли суспільству, що ми будемо один рік. Так? А, скажімо так, інші члени і по-іншому дивилися, і воно от якось так тихо-тихо-тихо. Я піднімала це питання в Міністерстві оборони, казали, да, ось ми зараз ось запустимось, перезапустимо. Потім вирішили внести зміни в положення про антикораду. Там, до речі, дуже правильні речі прописали. Ну, одне з, скажімо так, перше, ну не перше, одне з змін, антикорада обирається на 2 роки. Ну, чомусь вирішили, що люди за рік не можуть вникнути в процес, скажімо так, що відбувається в Міністерстві оборони. Хоча, якщо цим займатися, то можна і вникнути, і вивести на прозоро, і стати радником заступника міністра. Тобто все можливо. Все-таки вирішили на 2 роки. Ну, окей. Але один з пунктів, це було обов'язковий облік у ТЦК. Тому що деякі, для чоловіків. Да, для чоловіків, звісно. Тому що є у нас моменти, коли чоловіки у нас не відвідували. Тобто, ще раз, були члени антикорупційної ради, от в цьому складі, який був, тобто люди, чоловіки, які не стояли на обліку в ТЦК. Абсолютно, вірно. Ну, ти розумієш, да? Це про те, що ну, люди добрі, ну не можна говорити, що людина антикорупціонер і такий весь ну, в білому, тоді, коли вона не, ну, скажімо так, порушує законодавство України. Яка не виконує свій громадський обов'язок головний, як громадянина України, як чоловічої статі. Тому зараз положення це розглядається юридичним департаментом Міністерства оборони. Я дуже сподіваюся, але ж є такий момент, накази міністра оборони про розпуск громадської антикоради не було. Але все-таки юридично ми не існуємо. Тобто вона не збирається, не функціонує вже 2 місяці? Ні, ну там хтось збирається, ну це ж не вплив. Де юра, вона відсутня. І я дуже чекаю переобрання. Чесно тобі скажу. А коли воно вже заплановане? Ну от зараз вийде положення від юристів. Вже воно прийде, воно буде затверджене, тоді буде переобрання. Я його дуже чекаю. Я питала у себе на сторінці, у громадськості, у людей, які мене обирали, задавала питання, чи подаватись мені наступний склад антикоради, чи є
кредит довіра. Мене дуже підтримали. Мене, до речі, вивели в якийсь етер на експресу. То мені кажу, от я запитала у громадськості, мені ведучі новин сказали, ми вас дуже просимо, йдіть. Ну, це була так комічна така історія. Я буду подаватись, проголосують за мене люди, я буду виконувати свої обов'язки, як я їх цей рік виконувала. Ну, якщо не оберуть, слухай, ну, це громадськість, тут треба прислухатись до громадськості. Або вчитися правильно з нею працювати. Ну, або так. Да. Пайки там, знаєш, ну. Це не наші методи. Да ладно. А хто пайками займається? В тому числі і ти. Да, пайками займаюся, в тому числі і я. Але до Збройних сил України. Я жартую. Тобто, по великому, тобто вона потрібна, ти вважаєшся, з точки зору просто, тобто вона потрібна, щоб вона постійно, грубо кажучи, працювала. Дивись, давай так собі дамо відповідь на питання. Звідки вийшла інформація про львівський арсенал? Yes, for sure. Зі стін Міністерства оборони через антикорад. Звідки вийшла інформація про компанію «Альфа»? Те ж саме. Скажімо так, ну давай чесно, мені вдалося вивести тилове забезпечення на прозоро. Вдалося. Дуже був, ти пам'ятаєш, інформаційний шторм, заказні статті, такі просто телеграм-канали всі гуділи. Але ж вдалося? Вдалося. Тут можна задати питання, так, а потрібно чи не потрібно? Вважаю, що потрібно. Зрозумів. Ну і приблизно за твоїми, там, скажімо, прикидками, ну от ти кажеш, там, юристи мають викликати, ну тобто коли це приблизно, хоча б там місяць, два, три? Скільки? Та ні, я думаю, що найближчим часом, я думаю, що це протягом місяця це питання буде закрите, буде запущені торги. Тобто, торги нормально, у мене ж процес закупівлі. Да. Десь в липні. Будуть запущені вибори. І що тут ще головне, ще одна зміна, але вона така суперечна, стосовно того, щоб від однієї організації подавалася одна особа. Я вважаю, що це право, тому що вже рік, як ми існуємо, я бачила такі собі, знаєш, голосування, коли просто люди, які там три людини з однієї організації, вони там голосують всі однаково. І ти знаєш, навіть досвід колегіального органу по тому забезпеченню, якому я була присутня, дав мені розуміння, що коли люди сходяться і вперше один одного бачать, тоді вони один одного дуже бояться. І бояться навіть запропонувати там щось, да? Бо ніхто не знає, хто ця людина, хто її прислав і хто за неї стоїть. Ти розумієш? І в цьому ракурсі я також підтримую те, щоб від однієї громадської організації була одна особа представником в громадській раді. Це було правильно, тому щоб не було б якихось всередині антикурату, якихось домовленостей і таке інше. Зрозумів. Ну і тоді пропоную ще одну тему, дуже таку, ну, прям дуже гостру, адже вчора, здається, да, був опублікований нарешті законопроект, який, я так розумію, в основному проштовхує пан Наталуха із «Слуг народу», там ціла група людей, про економічне бронювання. Плюс він анонсував, що буде ще два законопроекти, якихось альтернативних. Я так розумію, що головна різниця між цими проектами – це, так би мовити, механізм, який пропонується, тобто, умовно кажучи, або ти просто тупо доплачуєш, скажімо так, або роботодавець доплачує, умовно кажучи, там щомісяця умовну суму, там 20 чи скільки там тисяч, або це людина сама має доплачувати за себе, або, типу, там від якоїсь точки відраховується, після вищої якої, якщо людина отримає зарплату, то її можливо там бронювати. Я, наскільки розумію, приблизно так. Коротше, мені дуже цікава твоя точка зору, як людини, яка має підприємницький досвід, і тобто ти була з того боку барикад, так би мовити, ти можеш собі вибити таке виробництво, де немає людей, де когось забрали. Зараз ти з цього боку знаходишся з боку Міністерства оборони, тобто тих людей, які мають навпаки, не розуміють. Да, виконувати рішення Верховного головнокомандуючого, да, і мобілізаційні відповідні, да, заходи. Відповідно, велике питання. І головне, знову ж таки, враховуючи, що ти публічна людина, у якої і волонтерка, у якої хороший дуже такий підбір людей, то ти можеш оцінити, скажімо так, як це буде сприйнято суспільством, чи це не буде сприйнято
Германії, то в принципі ця тема по принципу, що хай багаті відкупаються, а бідні хай воюють. Коротше, що ти думаєш про економічне бронювання? Чи варто, як варто ці законопроекти? Прошу. По-перше, знаєш, ця тема вже піднімалась, да? Вона вже була. Якщо знову її піднімають, то мені дуже шкода. Тому що я не чула, що вчора хтось подав закон. Я просто подала. Вже навіть опублікували. Слухай, я в своїй тематиці, я можу не відслідковувати. Да. Ти знаєш, я особисто просила пана Завітнєвича, це голова нашого комітету профільного по нацбезпеці і обороні, особисто просила, щоб, тому що комітет подає дуже багато своїх зауважень і до нього, в принципі, дослухаються, тому що це профільний комітет. Я особисто просила, щоб отаких варіантів відкупу від мобілізації, щоб вони були відсутні. Тому що запит на справедливість в тилу, він дуже високий. От він дуже високий. І зробити так, що хтось може відкупитися і буде, жити своїм життям, а хтось буде вже третій рік на позиціях, тут, я тобі чесно скажу, я категорично проти. Я категорично проти, хоча, з іншого боку, є ситуації, коли зараз відбувається бронювання. У всякому випадку, тих підприємств, які працюють з Міністерством оборони. Які сертифіковані, які пройшли весь цей пекло визначення виробника, які мають мобілізаційні розпорядження. Які являються виробниками для Міністерства оборони. Угу. Бронюються всі, це 50%. Від кількості людей, які знаходяться на підприємстві. Скажу тобі наступне, що це бронювання, воно, скажімо так, ексклюзивне. Бо настільки жорстко була поставлена задача з бронюванням від Верховного Головнокомандуюча і від Главкома, нам прийшло від Главкома, да? Що ти знаєш, задача мені... яка, вибач, я просто маю, щоб я правильно зрозумів. Задача яка, ти маєш на увазі? Зараз я тобі поясню, так? Да? Настільки жорсткі поставлені рамки, що мені навіть телефонували депутати деякі від правлячої, скажімо так, партії і питали, що з бронюванням. Я сказала, що вибачте, але у нас дуже така серйозна директива. І ти знаєш, я от спостерігала, ніхто, на моїх очах ніхто не пішов в якісь там моменти. Всі проходили оце коло складне, щоб довести, що вони є постачальники Міністерства оборони. І тоді їх тільки подавали на бронювання. Що стосується того, що забирати на підприємствах людей. Дивись, дуже така контроверсійна тема, дуже складна, тому що є люди, які умовно кажуть, що давай візьмемо там, я не знаю, Кабелуч, так? Любимий наш Кабелуч. Давай візьмемо якогось там інженера, який тільки він знає, як працює оцей станок, умовно кажучи. Да? Я тобі скажу більше, як людина, яка в бізнесі, в виробничому, у легкій промисловості, ще до війни, далеко до великої війни, механіки на обладнання в Києві, у нас в Києві, я тобі скажу більше, 30 років не було державного замовлення на механіки. Угу. Тобто це було там 3 людини, на яких стояла черга, їх там вмовити, їх привозили, відвозили, там ноги мили в процесі. Ти розумієш? Тобто, якщо тебе полетіло обладнання, ти готовий на все, тому що в тебе там якісь замовлення, таке інше. Все горить. І все горить. І таких людей там було, я ж це кажу, на Київ там 3-4 людини. І вони у нас, між нами там, вони, скажімо так, бігали між нами, і задача була вловити його десь, щоб у нього хоч година була, щоб він під'їхав. В такому випадку, коли на людині зав'язано якийсь дуже серйозний процес, і ця людина працює для контракту Міністерства оборони, я вважаю, що тут треба підходити індивідуально вже керівнику підприємства. Бо списки складає керівник підприємства і подає їх керівник підприємства. Тут треба, буде вибирати, хто йому важливіше, хто ні. Буде вибирати, але ти розумієш, ліпше він вибере, ніж цій людині прийде повістка,
він прийде в ТЦК, і буквально за 2 години він буде знаходитись вже десь на полігоні. Ну да. І такі ситуації є. Є. І таких ситуацій достатньо багато, і потім в істериці хтось дзвонить і каже, будь ласка, поверніть мені людину, бо без неї там в мене все. Тому ліпше нехай керівники підприємств обирають самі, на їх розсуд, хто їм важливий. І зараз відбувається бронювання, це 50% від чисельності. Я тобі скажу більше, що на Міністерство оборони прийшла директива. У нас в штаті може бути не більше 20% військовослужбовців. І у нас прийшла директива, щоб від цих 20%, 20% пішли в поля. І у нас люди дійсно подали себе. І зараз вони чекають розподілення, вони йдуть воювати. Через який час нам було вже сказано, що у нас відбудеться ротація, через 6 місяців цю людину заберуть назад в Міністерство оборони, а піде інша людина. Тобто навіть Міністерство оборони не має 100% бронювання. Ті люди, які цивільні в Міністерстві оборони, всі мали пройти оновлення ТЦК, да, абсолютно, да. І скажу тобі більше, по агенціям, що по агенції зброї, що по агенції по тиловому забезпеченню, вся та сама історія. От просто вся та сама. А тепер у мене до тебе є от яке питання. Дивись, я, в мене, чесно скажу, нема чіткої відповіді, чому от мені дуже цікаво зараз, таке рідко буває, повір мені, от у мене дійсно нема до кінця от розуміння, як тут робити. Дуже багато розумних людей мені говорять, що дивись, все це понятно, що це несправедливе економічне бронювання, все, що ти сказала щойно, це все. Але є ж інший аргумент, ну давайте так, не забувати, в якій країні ми живемо. Ми прекрасно розуміємо, що уже зараз шукаються можливості, як відкупатися від будь-яких питань з ТЦК. Я вже чув простінки, які виросли в 2-3 рази, і ти їх теж все прекрасно чули, так, і так розумію, далі. Звісно. І логіка, от давайте, вибачте, шановні глядачі, але я журналіст, то я маю це говорити. Цинічна до безобразія. Краще ці бабки, умовно кажучи, підуть в бюджет, я розумію, ніж комусь на карман. Щось, ну, от, розумієш, хріново звучить, мерзко звучить. Я розумію, про що ти. Да, ліпше вони... Це Натомуха каже таке саме. Слухай, це все одно, що, давай так, легалізація проституції. Я за. Да? Категорично за. Ну, так і я за. Да? І за якісь наркотики за, і за проституцію і за. Саме зброю, з цих міркувань. І за зброю. От саме з цих міркувань. Тому це, ну, по суті, це так, як я сказала. Але, ти розумієш, воно, це питання настільки контроверсійне, що, ну, дуже складно. Знову тому мені буде... цікава твоя точка зору. Я тобі кажу, я проти. Ти проти, я зрозумію. Чесно. Тому що величезний запит на справедливість тилу. Величезний. Так, я розумію, що десь щось може бути, так, як ти сказав, але ти знаєш, оцей час можу тобі сказати, що всі були такі перелякані. Що, чесно кажучи, я не чула ні жодного випадку. Тобто всі просто там... Ні. Ну, побачимо, як далі. Я не розумію, про що ти. І це виключати неможливо. І це буде. Ну, вже якщо є. Вже окей. А мені скажуть, якщо ти знаєш, що ти не написав заяву в ДБР. Ну, тому що це чутки, знаєте, мало ли, на руках факту ж немає. Ну, знаєш, ще написати заяву в ДБР, це не означає, що ДБР буде цим займатися. Ну, так, це таке. Що? Затримати ТЦКшника, де раз, два, три. Вон в Одесі вчора затримали чувака, який яку схему придумав. Він продавав порожню повістку з мокрою печаткою. Мій зайчик. От тобі. Да, ні, серйозно, от буквально там офіційне повідомлення. Затримали, чувак продавав повістку, типу, і ти мав завжди казати, от у мене повістка. Ну, я не знаю, там яка там до кінця схема. Але в тому списі, що у тебе була повістка без вписаної дати. Але офіційна, з мокрою печаткою. Слухай, я взагалі, скажу тобі чесно, я неодноразово в тебе в етері говорила, я за те, щоб у нас абсолютно всі стали військовозобов'язані. Я, як жінка, готова стати, мати 3 дітей неповнолітніх, я готова стати військовозобов'язаною, і якщо мені держава скаже йти кудись і займатися, ну, зрозуміло, що там, напевно, не на передову, а десь обслуговувати якісь підрозділи, то я піду. Це війна зараз про що? Угу. Про те, що взагалі ми лишимось на карті світу як держава, яка називається Україна. Чи не лишимось? Це війна зараз про це. І тому, ну, слухай, ну, камон, гайс, ну, або ми зникаємо, і багатьом з нас прийдеться виїхати
Якщо встигнете. Якщо встигнемо, так. Да. Бо по-іншому ми будемо або в ГУЛАЗі, які нам зроблять обов'язково, я в них не сумніваюсь. Або, вибач, нас просто от в тих чорних мішках ще 40 тисяч виділять і поховають. Або ми все-таки в якихось кордонах. І давай так по-чесно. Вже, ну, слухайте, хватить розмовляти про кордони 91-го року. Вони зараз неможливі. Немає ким, немає чим, і у нас противник, який більше нас там територіально, ну це ладно територіально, але по кількості населення, ну, 130 мільйонів, так, скільки в нас лишилось? Ну, я думаю, 90-100, ну, не суть. Ну, окей, але слухай, для них 100 мільйонів мобілізувати, вони відчують взагалі це? Вони не відчують це. А для нас 100 мільйонів, вибачте, мільйон мобілізувати, це вже це просто, це буде крик по всій країні. От тобі є різниця. І давайте вже не говорити про те, що ми там в Криму будемо наступного літа пити каву. Ну, вибачте, ну реалії і інші. Ну, таке, мені здається, вже навіть в Офісі Президента не говорить. Ну, давайте вже зрозуміємо, що ми будемо в якихось кордонах. І дай Бог нам лишити ті кордони, які в нас зараз. Дай Бог. І вже, ну, річ іде, ну, слухай, давайте відійдемо від теми територія, державність, да? Не так, не територія, хоча так, територія, державність, нація, перейти до теми державність, нація, а потім вже територія. Окей, ну і щоб закрити цю тему, чому? Тому що вона дуже обговорюється. Тут ж питання таке, що, типу, чимало бізнесів кажуть, ну дивіться, окей, ми ж тільки за, але дайте ми, ну, от, наприклад, якщо в мене важливий там бізнес, ну окей, він не виконує мобілізаційне розпорядження пряме, mm-hmm. да? Тобто він там не виробляє безпосередньо ще якісь речі для ОПК. Але от, типу, понятно, що економічний фронт, за це треба розстрілювати, за це слово і так далі. Але, ну, типу, от вони кажуть, як нам взагалі займатися бізнесом, якщо у нас просто забирають всіх людей і все, і у нас все злуть, ну, хоч щось, що нам робити? Скажіть, що нам робить? Ну, типу, от. І це ж дійсно дуже багато власників бізнесу це говорить. Що їм робить? Богдан, а хто знає відповідь на це питання? А от я не знаю, ніхто, тому я її... Ніхто не знає відповіді на це питання. Тому йде війна. Іде війна, а давай розглянемо питання, що ми будемо робити цією осінню і зимою без електроенергії. Не знаю. От, це розумієш? Це питання до нашої дороги. Да, ці всі питання не мають якоїсь відповіді. Ми маємо виживати. Бізнес має якось, я не знаю, перебудовуватись. Ну, починайте забирати в бізнес жінок, літніх людей, яких ви не брали. Ага. Ну, ти ж знаєш, да, у нас була така історія. Да. Беріть, ну, тобто, починайте якось змінювати своє бачення. До речі, якось ти знаєш, потрапила на статтю стосовно цього, що роботодавець не змінився. Він знову хоче там отакого, до 40 років, і отакі отут, знаєш, тут квіточки, тут ще щось, якісь поні рожеві. А все, такого немає. Починаєте виходити з дійсності, яка є, точно так же, як з електроенергією. Люди, добре, починайте готуватись до осені. Зробіть все, щоб ви змогли пережити цю зиму. Ну, ясно. Коротше, діло списання рукотопаючих, діло рук самих утопаючих. Да? Добре. Окей. Ну, я не міг з тобою цю тему на тебе не знати, бо, повторюся, ти ж прям ідеальний, як сказати, респондент в подібному питанні, і підприємець, і ти в минулому, і то. Тобто, ну, як би, понятно, ти можеш подивитися і на то, і на то. Окей. Тепер давай перейдемо до того, чим ти займаєшся зараз в якості радника, заступника міністра оборони. Так. Я вже вивчився. Але це радник, заступник міністра оборони якраз по закупівлям. Ну, і супер. По тиловому забезпеченню, угу. І по забезпеченню зброї. Давай спочатку розпочнемо з великого. Тобто, що змінилося? Ми от останній раз, коли ми з тобою бачились, десь, здається, ще на початку весни. От пройшло 2-3 місяці приблизно, любимий термін українців. 2-3 місяці, да. Коротше, які зміни відбулися в цілому в Міністерстві оборони? Що відбувається от порівнянні з нашим любимим часами Олексія Резнікова і так далі? Бо зараз вже можна певні висновки робити, скільки вже пан наш новий міністр Умєров, ну вже не новий, скільки вже? Ну, слухай, через менше ніж 3 місяці вже буде рік. Ну, тось вже, так, вже 9 місяців. 6 вересня було призначення. Отже,
прошу, давай спочатку з цього, давай з таких, знаєш, з крупних. Глобальних. Да. А, значить, архітектура Міністерства оборони змінилась. Угу. А, з'явилось департамент політик, який, скажімо так, має встановлювати політики закупівель. Має там аналізувати, робити прорахунки цих закупівель і доводити ці політики до агенції. Тобто до по напрямку тилового забезпечення і по напрямку зброї. І ще у нас з'явився з початку року такі напрямки, як децентралізовані закупівлі. Це ті 10% ПДФО, які лишаються на військових частинах. Про це ми окремо з тобою поговоримо, там є велика проблематика зараз. Департамент політик, ще раз кажу, що він робить політики. І він доводить до агенції ці політики. Далі агенції, як окремі державні підприємства, але вони окремі суб'єкти господарювання, з окремими рахунками, з окремими штатом людей і таке інше, вони мають приймати до уваги ці рекомендації і, скажімо так, здійснювати закупівлі згідно з цими рекомендаціями. Окремо існує такий організм, який складає тільки військові, між департаментом політики і агенцією. Він створений для того, щоб контролювати дії агенції. Він підзвітний зразу міністру оборони. Тобто доповіді вони пишуть зразу на міністра. Окремо, ти знаєш, вже ж десь, я не знаю, досить довго йдуть розмови про обрання наглядової ради в агенції. Були проведені, скажімо, торги на компанію, яка буде обирати кандидатів в наглядову раду на ProZorro. І зараз йде процес якраз розгляду кандидатів на посади в наглядових радах агенції. Що ще? Департамент, який був в Міністерстві оборони, який займався зброєю, він розформований. Там лишився лише підрозділ, який займається, але він зараз перейде під пана Гаврилюка, який став першим замміністра. Йому віддали всю військову тематику і це всі кодифікації, допуск до експлуатації, взяття на озброєння, це все лишається там. А закупівлі, знову ж таки, кажу, йдуть в агенцію по зброї. Що ще? Ну, ми намагаємося реформувати зараз Центральне управління розвитку Збройних сил, які, ну, давай так, з часів, певно, Дмитра Марченка, після того, як його забрали і відкрили кримінальну справу, мені здається, там взагалі нічого не відбувалося. Але ти знаєш, що? Ні, чому? Відбувалось. Зміни там були 21-20 рік, коли, я не буду казати в етері, що це за компанія, але коли торгівельна марка цієї компанії, вона опинилась на виробі, які закуповує Міністерство оборони. Ну, розумієш, така історія, яка цікава, да? Окремо зараз йде розмова про те, щоб створити колегіальний орган, такий на прикладі такого, як у нас був по закупівлям, для того, щоб переглянути абсолютно всі технічні умови, які існують в Міністерстві оборони. Окремо хочу сказати, що зараз запущені процеси діджиталізації. І компанії, які хочуть приймати участь в торгах, вони будуть подавати свої документи в електронному вигляді. Вони не будуть приїжджати в Міністерство оборони. Вони не будуть спілкуватися з працівниками Міністерства оборони. Плюс. Да, це розрив між постачальником, ланцюжка, між постачальником і Міністерством оборони. Це все має бути буквально, якщо ти помітив, зараз сайт Міністерства оборони, він знаходиться на реконструкцію. Це буквально має появитися от згодом. І це дуже важливі моменти. Я тобі хочу сказати, що мені дуже приємно. Взагалі, ти знаєш, от, якщо так подивитися чесно, то зараз в зв'язку з тим, що мобілізують людей, які заробляють дуже великі гроші, які являються дуже там серйозними спеціалістами, зараз взагалі Міністерство оборони можна зробити зірковий склад.
Можна. От просто зірковий склад такий, щоб Міністерство оборони собі ніколи не могло дозволити. Конечно. З айтішників, з проєктних менеджерів, з людей, які коштували на ринку по 10-15 тисяч доларів, по 20. І такі люди є в міністерстві. Ти знаєш, їх взяли. Мене дуже тішить, що таких людей багато якраз в підрозділі Каті Черногорінка, яка займається цифровізацією. Угу. І мені дуже приємно, що такі проекти йдуть, і вони, ну, вони мають бути скоро, я думаю, вони будуть представлені, скажімо так, і всім, і окремо тим, кого це стосується. Ну, ось така, стосовно прийомки по якості, ну, що тут зробиш? Тут треба дотримуватись всього-навсього законодавства, яке є, дотримуватись наказів міністра оборони, які істовані. Були намагання змінити, поки ці зміни ми зупинили, в зв'язку з тим, що трохи погіршувала ситуація постачальника, і ми могли перейти в ручний режим. Ну, наприклад, була пропозиція, а давайте ми в ручному режимі будемо приймати всі постачальники речового забезпечення, вони тягнуть, ну не тягнуть, здача йде до останнього, да, до 30-го числа місяця. А давайте ми в ручному режимі будемо регулювати чергу, кого приймати. Ну ти ж розумієш, що це про що? Ну, це про обілічування. Да? Це було зупинено, і зараз ми розробляємо інший механізм з ДОТом, що ми в договора на постачання, ми, умовно кажучи, постачальник номер 1 здається кожного 20-го числа місяця, постачальник номер 2 – 21-го, 23-го, ти зрозумів, да? по такій аналогії. І це буде стимулювати постачальників якраз це робити у срок. Була, до речі, от на цьому тижні і на тому були дві зустрічі з Федерацією роботодавців України стосовно перше – локалізації виробництва. Я, до речі, писала великий допис стосовно того, що купляти щось, що виробляється в Україні, за кордоном, в той час, коли у нас немає валютної виручки, давай чесно, сталь у нас що? Сталопрокат, да? Те, що ми експортували, немає. Зерно, ну ми бачимо, ну які труднощі у нас, у нас була Одеса, куди приганяли і контейнерами кудись відправляли. Так, воно теж відбувається, звісно. Ну, частково через Польщу, де нам просто не дають проїхати. Ну, і Румунія ще. Це складна історія. Валютної виручки в країну заходить менше. Мало. Набагато менше, так. Да. Якщо ми виводимо цю валютну виручку, виводимо на щось за кордон, ну, ми маємо розуміти, що це має бути якось підґрунтя якесь має бути для цього. Якщо ми виводимо цю виручку за кордон на зброю, яку ми закупити яку ми виготовляти не можемо, поки, да? Я дуже сподіваюся, що це поки. Це правильна історія. Без цієї зброї ми не можемо втримати позиції, ну, без цієї зброї ми не можемо наступати, без цієї зброї ми не можемо воювати. Якщо ми виводимо цю валютну виручку на те, що виробляється в Україні, абсолютно спокійно. А якщо воно дорожче виходить, ніж закордонне? Воно не виходить дорожче. Ну, я просто питаю. Ні, слухай, навіть якщо воно виходить трошки дорожче, там не може бути великого зазору. Дешевше можна буде, може бути лише тоді, коли не дотримується технічних умов. Ми зараз маємо такий кейс, коли вийшла компанія, вона демпінгнула, але, вибачте, її тканина зараз не пройшла технічні умови. Все, вони не змогли здатись. Вони доказують, що вони хороші, але, вибачте, вони купили дешевшу тканину, вони не пройшли. Да, вони дали меншу ціну, але зараз кримінальні справи. Тому виводити на те, що є в Україні, носки, футболки, слухай, давай не будемо говорити. Марками за що купувати українські. Я просто маю на увазі, чи не буде це потім пред'ява, що от, мовляв, головний же ж принцип економії всіх коштів, це типу, що було найдешевше. А якщо десь носки дешевше, ніж, наприклад, там у якоїсь НК фабрики. Ну, так, дійсно. А хто буде підтримувати економіку? І, до речі, є програма уряду, яка називається «Локалізація виробництва».
Я сподіваюся, тому... ж не прокупую українське, ні? А? Ти ж не прокупую українське зараз говориш. Про локалізацію, локалізація, да, це інше. Локалізація – це інше. Це про те, що якщо є локалізовані виробництва в Україні, то ми купуємо в Україні. Окей. І якщо ми виводимо, я все-таки хочу підсумувати, якщо ми виводимо цю валютну виручку і платимо Туреччині або Китаю, да, кошти, то ми, вибачте, крадемо у своїх громадян робочі місця, пенсії, ми крадемо у своїх громадян податки, які сплачуються в бюджет, ми крадемо у своїх громадян валовий внутрішній продукт. І всім кажеться, що це якась така валовий внутрішній продукт, який не стосується нікого, але, шановні, коли ви дивитесь на табло з курсом валют, ви маєте розуміти, що це називається платіжний баланс. Якщо за кордон виводиться коштів більше, ніж вони надходять, валюта, внутрішня валюта буде що? Знецінюватися. Це просто, взагалі, ну там, я не знаю, економічний факультет, перший курс. Це дуже просто. Тому я за те, щоб все, що виробляється в Україні, куплялось в Україні, було належної якості, що дуже важливо. І я тобі хочу сказати, що наші українські виробники, вони з 2015 року вже привчені до того, що вони здають по якості. Тому що вони знають, що за це кирдик. А от куртки Резнікова, якщо ти згадаєш, да? От вони були не по якості. Вони були там по робочому взірцю, є таке поняття. І що ми отримали? Ну, ми отримали, а в тебе не можна говорити, да? Ми отримали неналежної якості товар. Ні, ти можеш сказати, які проблеми. Хто на тебе рипнеться? Ти радниця заступника міністра оборони. Ні, я просто хотіла сказати поганим словом, і ви, але вирішила бути політкоректним. Ти можеш зробити так, от дивись, я тобі дарую безкоштовно. Значить, ти хочеш, як ти можеш без пріділі? Ти щось сказала? Всі такі подумають, ага, значить, вона заступниця. Це я зараз їй щось скажу, а вона на мене ТЦК натравить. А? Дарую. І зразу все. Так що давай, витукайся. Це мій шанс зараз. Да. Коротше, от я свою позицію висказала. Це було дві наради з ДОТом. Нарешті, скажімо так, я почула від керівників державного оператора ТИЛу, що вони розуміють, що має закупляти на територію України. І була сьогодні зустріч по якості, от якраз по тому кейсу, по якому я тобі сказала, де мкнула компанія, але якість не належна. Компанія українська чи зарубіжна? Ти знаєш, мені здається, що вони завезли. Вони виробники дуже слабенькі, дуже маленькі, ніхто не знає, де знаходиться їх виробництво. Перевіряв їх ДОТ чи не перевіряв, але ДОТ має вже перевіряти, скажімо так. І мають перевіряти оці от військові організми, які над ДОТом, да, між департаментом політики і ДОТом. Мають вони... до речі, вони зараз об'єднуються, будуть одною структурою, яка буде контролювати дві агенції. І вони мають право перевіряти. Ось все, що хотіла сказати стосовно локалізації виробництва, це надважлива тема. І що хочеться додати? Я хочу дожити до того моменту, серйозно я кажу, і зараз там, я не знаю, Всесвіт буду просити, і я його прошу постійно, коли в Україні буде вироблятись абсолютно все, для того, щоб відповідати, а може і не відповідати, надії агресора нашій країні. Ну, речі, коли... так вийде, звісно. Ну, слухай, Богдан, ну треба до цього якось йти, і великого слона треба їсти маленькими шматочками. Ну, дивлячись, що виробляють, маєш, є речі, які просто, ну, Рашка так само кричить, що ми хочемо все локалізувати. При цьому вони дебіли. Глобальна співпраця дає більше можливостей, але на своїх умовах. Бо коли ти Америка, тобі вигідно глобальну співпрацю. Ну, слухай, у них там Китай, і там Северна Корея, і Венесуела. Китай їх отак от, я ну, так вони. Слухай, у них лишається Северна Корея, Венесуела, нормальне партнерство. Що це починає? Ні, в них ще Іран. Іран, так? Іран. Якого вони зараз будуть вчитися жити, до речі, під санкціями і навчаться, до речі. Ну, слухай, ти пам'ятаєш в Ірані, коли ввели санкції в далекому 91-му році? Да? Ще 79-му перші ввели, після ПСА. Перші. А от дуже жорстокі, десь 91-го. А зняли їх коли?
ніколи. Ну як, 2015 ні, трошки, дня трошки, трошки їх ці, трошки їх пом'якшили, буквально там... В 2015 році, да. Тобто санкції – це історія дуже довга. І колись Іран, ти пам'ятаєш, якраз після цих жорстких санкцій, коли в них заборонили купувати нафту, вони там бігали за своїми відрами з нафтою і хотіли їх поміняти на продукти харчування. Нічого поміняли. От я дуже, да, от є я, Китай, він їм допоміг. Ну, слухай, я дуже сподіваюся. Давай, слухай, давай не будемо говорити про те, що ми не зможемо дожити до того часу, коли нарешті Росію будуть розвалювати по принципу Радянського Союзу, коли вони там будуть бігати і просити ножки Буша. Ти пам'ятаєш ножки Буша? Ну, я їх не пам'ятаю, я знаю, що це таке, я, слава Богу, я їх не пам'ятаю. Це була гуманітарна допомога. Ну, я розумію, так. Все-таки, я ще раз кажу, я сподіваюся, що Україна почне виробляти зброю. Так, факт. Ту, яка необхідна не тільки для захисту, але, вибачте, шахет прилетів по нам. 10 шахетів полетіло по Росії. Тут вообще... Ракета полетіла по нам, 10 ракет полетіло по Росії. Я розумію, що це не твоя сфера відповідальності. Ти, звісно, мало що може тут вообще, як би це одразу секретна історія. Мені просто цікаво твоя точка зору. Понятно, що ти займаєшся тиловим забезпеченням, а не зброярною. Але все-таки ти ж свого часу, як людина, яка була в антикорупційній раді, багато чого знаєш про це. Що відбувається з виробництвом нашої зброї? В загальних рисах, щоб без якихось подробиць, без, ну, щоб нічого зайвого не сказати, але просто, щоб люди розуміли. Чи є якісь подвіжки, що хорошого, особливо в плані закупівель? Або... Ну так, давай зразу я... Ти цим не займаєшся, я розумію. Ні, навпаки. Я тебе хотіла поправити, що у нас заступник міністра, він займається напрямками вдома. Ага. І зброя, і тилове. Тобто ти вже тепер можеш на це питання цілком фахово відповісти? Я відповім дуже в рисах, ну, таких загальних. Да. А я дуже тішусь, коли ми починаємо контрактувати те, що ми контрактували раніше за кордоном, ми починаємо контрактувати у наших підприємств. І це просто такі хороші якісь історії, да, може щось не вдаватися, може трошки здвигатися, дати контрактів, але це наш пріоритет. Пріоритет був на цей рік. Якщо ти знаєш, по бюджетному кодексу міністерство Камишина отримало достатньо велику суму коштів на розвиток вітчизняного виробництва. Так. Якщо по-чесному, відбуваються зміни. Ми починаємо контрактувати те, що контрактували колись за кордоном, починаємо контрактувати на території України. Потрібен час удосконалення, потрібен час розкачати це все, набути спроможності. Ніхто це не оспорює, але процес йде в цьому напрямку. Тому я кажу, я дуже хочу, щоб ми контрактували абсолютно все на території України. Я чого питаю, просто, ну, окей, там, щоб нічого зайвого не сказати. Скажімо так, мене, ну, я думаю, всіх адекватних людей більше все займає, звісно, питання артснарядів виробництва, тому що я, наприклад, дуже добре бачу на фронті, і це вже не секрет, про це всі пишуть, тому можна говорити, що дійсно масово почали надходити на фронт міномети, мінометні постріли українські, тобто це є. І з того, що можна публічно говорити, хоч якась перспектива, бо ми всі бачимо, до чого призвело, коли нам почали переставати давати артилерійські снаряди, і ми бачили, до чого це призвело. До якої глибокої кризи на фронті, коли, ну, арта замовчала знову, як ці кошмарні місяці. Я от не знаю, що кошмарніше. От, наприклад, червень 22-го року, коли у нас теж була повна срака, як ти пам'ятаєш, з артилерією. І от зараз, коли у нас був умовний березень-квітень, там... Ну, березень-квітень, це вже срака була повна. І, звичайно, ми маємо від таких речей убезпечуватися, щоб, вибач, ми залежали від того, там, хоч якісь перспективи є, щоб у нас завдяки власному виробництву не було таких кошмарних розривів, от саме в артилерії. Давай собі так відповім. Дуже оптично, без мінометні, нічого там. Мінометні постріли почали? Ну, це не я кажу, це ну, тобі ж хтось сказав про це, так? Да? Сказав. Да? Ну, чекай, коли тобі скажуть інше. Ну, я маю на увазі, хоч, ну, наскільки, ну, я не знаю, які, ну, я розумію, тут строки складно говорити. Богдан, я тобі сказала, чекай, коли тобі скажуть іншу інформацію. Ну, перспектива є, скажімо так. Ну, якщо б її не було, я б тобі сказав, що не чекай. Поняв. Ну, дай Бог, це дуже важливе питання, ти розумієш прекрасно, не мені тобі пояснювати, чому.
І я не знаю, що важливіше мені зараз насправді. До речі, от наскільки останнє питання, от знову ж таки, з точки зору от співпраці з нашими міжнародними там всіма там німцями, французами і так далі. Оці спільні підприємства. Це означає, що вони вже прям виробництво на території України починають зараз відкривати? Чи все-таки це на майбутнє вони так закладають? Про які ти спільні підприємства? Ну, наприклад, з Rain Metal, там, там, де йде мова про конкретно спільне виробництво зброї. От мені цікаво, вони дійсно зараз будуть ризикувати відкривати якісь виробничі майданчики в Україні? Ти знаєш, я не готова на це питання відповісти, де вони будуть відкривати виробництво, не чули. От просто не займалася цим питанням. І не була дотична до цього питання. Тому ну, казати щось, що, про що я не знаю, не буду. Не знаю. Просто, ну ти ж розумієш, в умовах, коли у нас ППО не вистачає на енергетику і на великі міста, відкрити збройний завод новий. Ну, слухай, у нас же є все-таки Західна Україна, у нас є... Тоді ракети прилітають на раз, два, три так само. Почекай, куди? Ну це зрозуміло. Ми, якщо ми говоримо про Львівську область, про Львів, це зрозуміло. Але якщо ми говоримо про Закарпаття, то туди дуже складно, щоб щось залетіло. Ну, все-таки хребет Карпатський, він ну, захищає. Да. Тому чому ні, на Західній Україні, там зараз, до речі, дуже такий бум, скажімо так, і будівництва, і я впевнена, що і будівництва заводів, тому що ну, будівництво для проживання треба для людей, які будуть задіяні в якихось процесах на заводах, фабриках, які там будуть відкриватися. Тому мені здається, що це достатньо нормальна історія зараз. Зрозумів. Добре. Дякую тобі дуже за дуже цікаву бесіду. Так, звісно, складно там невелику кількість часу це впихнути, бо питань дуже багато, ну, попробували трошки. Дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Дана Ярова. Нині називаємо просто радниця заступника міністра оборони. Сподіваюсь, може там невдовзі, місяці через півтора, у тебе знову додасться в твоїх, так сказати, регаліях членкині антикорупційної. Антикорупційної ради, правильно ж вона називається? Так, але це вже буде вирішувати громада. Окей. Довіряти чи не довіряти? Ну, от і побачимо, як вирішить громада. Дякую дуже за розмову, побачимось, почуємось.